Коронавірус підступає у Кривому Розі. Міська влада усіляко намагається запобігти розповсюдженню інфекції. Окрім карантину, обов'язковою процедурою тепер є дезінфекція громадського транспорту. Тож зараз це і перевіримо. Принаймні, про проведення такої обов'язкової процедури для комунального транспорту нашій знімальній групі розповів ще 5 березня директор комунального підприємства «Міський тролейбус» Олександр Приходько. Салони обробляються, звертаємо увагу на поручні цими дезінфектами. Також на кожному кінцевому пункті ми розмістили такі і зобов'язали кондукторів і водіїв слідкувати за цим. За цими заходами також протирати поручні за ті місця, де часто беруться люди руками. Закуповуємо засоби індивідуальної защити, захисту і дезактіни. Тож перевіряємо, як це працює на практиці. Кінцева зупинка на площі визволення, окрім приватних маршруток, тут базуються і тролейбуси. Їх салони мають дезінфікувати розчином з посиленою концентрацією біохлору. До того ж, не тільки у депо, а й на кінцевих станціях щонайменше 3-4 рази на день. Пан Микола водієм працює близько 4 років. Говорить, ніяких дезасобів їм ще не видавали. Обходяться звичайною водою. Звісно, ми промиваємося положено, вон там тряпка, все є. А чому це? Просто водою? Ну а чим? У нас другого немає нічого. Окрім цього, керманичі комунального транспорту і не тільки мали б їздити у захисних масках, але і тут не без нюансів. Тут у нас закрите приміщення, нам сказали, ну, водителям можна не носити. Є інші автобуси, які, як маршрутки, яких немає перегородки, там потрібні маски, там наші компанії там носять маски. Тож перевіряємо кондукторів. Спираючись на те, що одноразова маска може захищати лише протягом 2 годин, а середній робочий день працівників комунального транспорту до 10. Тож одна особа має бути забезпечена щонайменше 5 пов'язками на день. Світлані, ймовірно, не пощастило, видали лише одну. Маска грязна була, я її вже зняла, викинула, зараз йде пересменка. А де нові маски знаходяться? Була маска, утром нам видавали маску, але вона грязна, я ж руками, деньги, все, вона грязна вже була. А скільки масок на день вам видають? Одну. Обійшли більше 5 рогатих, продемонстрували наявність дезінфікату лише в одному. На кожній остановці, на кінечних, утром і на кінечних, на остановочках протираємо. А скільки разів на день? Ну так, це маршрут у нас длинний, да? Утром я протерла, ми поїхали, приїхали на освобождення, протерли, на ров протерли, опять приїхали з рова на освобождення, протерли, ну так, на кінечних. А ви видають це дезінфікатор? Звісно. В медпункті нам дають обов'язково. Введення таких посилених санітарних засобів було прийнято 12 березня на терміновій нараді в мерії щодо профілактики розповсюдження коронавірусу. На ній міському відділу транспорту окремо наголосили на дезінфекції та провітрюванні салону і використанні захисних масок водіями та кондукторами. Обов'язково проводити, забезпечити проведення дезінфекції в громадському транспорті, обробку проводити не рідше 2 разів на добу з використанням дозволених дезінфекційних засобів. Для попередження накопичування вірусів, які викликають респіраторні інфекції в громадському транспорті, проводити щільне провітрювання салонів на кінцевих зупинках. Мати необхідний запас масок для захисту органів дихання для працівників транспорту. Зазначу, у комунальному підприємстві «Міський тролейбус» наголосили, що з кондукторами та водіями провели навіть роз'яснювальну роботу щодо профілактики респіраторних захворювань та запобігань розповсюдження COVID-19. Чи відповідають слова діям, висновки зробити може кожен пасажир самостійно. Інна Бугайова, Микола Нечепуренко, Перший міський.